Сьогодні ділюся рецептом смачними конвертиками з лаваша. Отже, беремо гриби печериці, очищаємо, цибулю нарізаємо, гриби також нарізаємо, обсмажуємо цибулю, додаємо гриби, все разом обсмажуємо, солимо та додаємо малений чорний перець. Сир натираємо на терці, в мене моцарела, помідори нарізаємо кубиками. На лаваш викладаємо начинку, це гриби з цибулькою, зелень, сир та помідори. І закручуємо в вигляді конвертика, так як на відео. Обсмажуємо з двох сторін до золотої сторінки під кришкою. Це дуже смачно, спробуйте. Смачного!